Не бійся, то не боляче, просто як комарик укусить. У багатьох ще з дитинства ці слова асоціюються зі щепленнями. Сьогодні біля кабінету щеплень у педіатричному відділенні Бучанської поліклініки досить людно. Валерія з чоловіком провели двох синочків на щеплення від грипу. Жінка говорить, що підтримує вакцинацію. Щеплення обом дітям робили згідно календаря. Я чудово відношуся до цього через те, що я думаю, що це найкраща профілактика від тих хвороб, які є або смертельні, або від ускладнень яких може людина або дитина померти. Ускладнень після щеплень також не спостерігали. Знаєте, ніколи я до цього відповідально відношусь. Ми завжди робимо і аналізи, і ходимо до лікаря, і міряємо температуру. Я, якщо треба робити щеплення, я дітей обмежую в спілкуванні з колективом на якийсь час до і після. Тобто, якщо до цього відноситься відповідально з розумінням, то ні, в нас ні разу ніяких не було проблем зі щепленням. В Україні щеплення роблять проти 10 небезпечних інфекційних хвороб. Це кір, краснуха, туберкульоз, паротит, коклюш, поліомієліт, дифтерія, правець, російський столбняк, гепатит Б та гемофільна інфекція. Вакцинацію проводять згідно із затвердженим Міністерством охорони здоров'я календарем. Першу добу після народження роблять щеплення від гепатиту Б, через 2 доби від туберкульозу. У віці від 2 до 4 місяців вакцинують проти дифтерії, правця, коклюша, гемофільної інфекції та поліомієліту. Коли дитині виповнюється рік, то необхідно зробити щеплення від кору, краснухи та паротиту. На сьогодні майже всіх вакцин достатньо, говорить завідувач педіатричного відділення Бучанської поліклініки, що під Києвом. Заклад забезпечений всіма видами вакцин, які потрібні, окрім інактивованого поліомієліту. Допустимою реакцією на щеплення є підвищена температура. Зазвичай вона проявляється у 1-2 доби після ін'єкції, тому лікар-педіатр має контролювати стан дитини у цей період. Найчастіше така побічна дія проявляється після введення вакцини АКДП – комплексної вакцини проти коклюшу, дифтерії та правця. Якщо говоримо за вакцинацію АКДП виробництва Індії, яка сьогодні нашуміла, і вся країна про неї говорить, чує, і саме нею бояться батьки щеплюватися, то ми теж розповідаємо, що вона може давати в місці введення біль в ніжці, бо це цільноклітинна вакцина, і вона більш можлива агресивніше викликає реакцію в місці введення. Якщо ви боїтеся робити щеплення своїй дитині цим препаратом, то існують аналоги. Щоправда, державних закупівель цих вакцин немає, тому доведеться робити щеплення у приватній клініці або ж купувати препарат в аптеці. Згідно із законом України про захист населення від інфекційних хвороб, батьки мають право відмовитись від щеплень. Для цього потрібно написати заяву в дитячій поліклініці. Якщо дитина відвідує дитячий садок або школу, потрібно надати відповідальній особі копію заяви. У християнській школі Академії мудрості батьківських дискусій щодо щеплень немає, говорить медсестра закладу. В Академії мудрості доволі таки непоганий ще і зараз, як би сказати, ситуація непогана, тому що із тієї кількості дітей, 65 дітей, всього-навсього 13, які не щеплюються. Тобто, якщо взяти відсотка, то це десь чуть більше 10%. Потрібно пам'ятати, що вакцинують лише здорових дітей. Перед процедурою лікар зобов'язаний оглянути дитину і підтвердити, що її стан задовільний для проведення щеплення. Якщо дитинка здорова, батьки говорять, здорова дитя, лікар оглядає, дитиночка здорова, ми її абсолютно можемо сміло вакцинувати. Ніякої не потрібна підготовки, це звичайний процес для дитинки. Загальновизнаною позицією міжнародної медичної спільноти щодо щеплень є така. Головне завдання щеплень – не допустити епідемії та локальних спалахів небезпечних інфекційних захворювань. Практикою є абсолютна більшість щеплених у суспільстві. Існує, однак, офіційний список захворювань, наявність яких звільняє конкретну дитину від щеплень або відстрочує цю процедуру. Інна Сокольська, Віктор Кармазенюк, Київщина, Вісті Надії.